Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ – провідний юридичний заклад регіону. Юристи, адвокати, поліцейські, судді, економісти, психологи – тут можна опанувати одну з найпрестижніших спеціальностей та стати фахівцем своєї справи. Ми пропонуємо якісну освіту та прозору систему навчання, програми міжнародних обмінів та стажувань, можливість навчатися на військовій кафедрі, займатися творчістю та спортом. Серед напрацювань фахівців Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ – унікальна ділова гра «Лінія 102». Це інтерактивне заняття, у рамках якого моделюється розслідування злочину. Під керівництвом досвідчених викладачів курсанти відпрацьовують на практиці кожен етап розкриття правопорушення. Це взаємодія чергової частини зі слідчо-оперативною групою, патрульною службою та подальші дії поліцейських. Ключове завдання – навчити курсантів, як діяти при розкритті злочину. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ систематично впроваджуються нові методи навчання. Заняття з тактичної підготовки у нічний час – одна із новацій закладу. Тренери – викладачі кафедри тактико-спеціальної підготовки. В екстремальних умовах курсанти мають вирішити ситуаційне завдання. На кожному занятті – нова тема – грабіж, розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях, перевірка документів у водія, що порушив правила дорожнього руху. Вихідні дані курсанти отримують на початку тренінгу. Випробування максимально наближені до поліцейських реалій. Тут все по-справжньому. У рамках навчального процесу значна увага приділяється й темі першої домедичної допомоги. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ функціонує аудиторія тактичної медицини. Курсанти вчаться правильно надавати домедичну допомогу постраждалому. Разом із досвідченим викладачем розбирають найрізноманітніші випадки. Серед ключових локацій Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ – психотренінговий комплекс. Тут проводяться тренінги та бесіди з курсантами і студентами вишу. За необхідності, психологи організовують психокорекційні заняття для зниження емоційної напруги, вчать майбутніх правоохоронців і самоконтролю. У 2018 році на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відкрито навчальний полігон «Економічна безпека». Теоретичні знання на практиці тут відпрацьовують курсанти, які в подальшій професійній діяльності будуть розкривати фінансово-економічні злочини. Майбутні поліцейські вчаться правомірно діяти у ході фіксації неправомірної вигоди, а також здійснюють обшук приміщення. Тільки у нас цікаві події, масштабні зустрічі та грандіозні проекти. Час приймати рішення настав. Змінюємо світ разом!